Вікторія Батузова та Альона Слісаренко про акцію дізналися із соцмереж. Дівчата стали свідками булінгу. Нещодавно я бачила, як саме ображали школяра. Я не залишилася байдуже до цієї ситуації. Я підійшла до старшокласників та намагалася вирішити з ними цей даний конфлікт. Вони пішли зі мною на розмову. Для початку я привіталася з ними, потім я їм задала питання, чому саме вони знущаються над неповнолітніми особами. Вони мені відповіли, але вони мені відповіли, знаєте, як з водою, розмито дуже, не більше, конкретики ніякої не було, просто так. В моєму класі була така дівчинка, яка ображала, другими словами можна зазначити, це булінг, як зараз це визначається. Тієї дівчинки, яка була агресором в тій ситуації, була група, яка її також підтримувала, і відповідно вони натовпом так впливали на ту дівчинку, яка була потерпілою. І відповідно їй було тяжко відповідати їм, адже їх більше, а вона одна. Тому я стала на підтримку до неї. Жертвою цькування в школі може стати будь-яка дитина. І це не залежить від фізичної форми чи здібностей, говорить психологиня Євгенія Бардіна. Булінг – це таке явище, яке виникає не на пустому місці. Якщо розбиратися в його природі, треба розуміти, що будь-який колектив, який би ми не брали, будь-то робочий колектив, будь-то шкільний колектив, це завжди стая. Стая, яка має певні механізми взаємодії, має певні ролі всередині себе і має певні задачі. Головна задача будь-якої стаї, яку б ми себе не вважали розумними, це вижити. Це наша первісна потреба. 19 січня 2019 року в Україні набув чинності закон щодо протидії булінгу, зокрема за моральне або фізичне насильство, агресію у будь-якій формі каратимуть. Відповідальність за булінг настає за статтею 173 зі значком 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І таке діяння тягне за собою накладення штрафу від 500 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадянин або від 20 до 40 годин громадських робіт. Керівник навчального закладу несе відповідальність, якщо він не сповіщає уповноваженим підрозділам органів Національної поліції про випадки булінгу, то він також несе відповідальність згідно Кодекс України про адміністративні правопорушення, і на нього також може накладатися штраф від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадянин, або виправні роботи на строк до 1 місяця з вирахуванням 20% заробітку. Працівники Миколаївської юстиції раз на тиждень відвідують школи та проводять превентивні бесіди з учнями. Таким чином намагаються запобігти булінгу. Булінг – це не нове, воно було навіть тоді, коли я ще навчалася в школі, але законодавчо це було визначено, поняття булінг, що це таке, які є види булінгу, яка є відповідальність і що робити, які є механізми реагування, що треба робити як вчителям, батькам, так і самим дітям нашим, якщо таке явище є. Вражає статистика, на жаль, яка нам говорить про те, що кожна четверта дитина потрапляє в такі стосунки. 80% у нас дітей є чи жертва, чи спостерігач цього явища. Якщо над дитиною знущаються, батьки мають бути уважнішими, ставитись до цього серйозно. В таких випадках неприпустимо радити дитині просто дати здачі, говорить психологиня Євгенія Бардіна. Дитина має поспілкуватися зі своїми батьками, і батьки мають звернутися до керівництва школи. Я зараз не про закон кажу, тому що законом, можливо, є інші механізми, але дивіться, в якій ситуації дитина готова терпіти знущання від старшої людини. По-перше, коли вона має таке ставлення від батьків, а по-друге, є таке розуміння, як референція, тобто де в дитини знаходиться точка прийняття рішення. І зовнішньо референтна дитина – це дитина, яка всьому слухається, заглядає в рота вчителю, вважає його безумовним авторитетом і так далі. Це дуже гарна дитина, дуже зручна дитина. Але, не дивлячись на те, що вона слухняна, вона часто і стає жертвою булінгу, бо вона не може відстоювати свої межі.
На сьогоднішній день жодної скарги щодо булінгу в Миколаєві не зареєстровано, говорить Ірина Фірсова, перша заступниця начальника головного територіального управління юстиції. Ніна Булах, Євгеній Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.